дуже важка хвороба. Обов'язково треба вакцинуватися. Але я дуже задержку мала, ти мене... Ні, я не вакцинований, дуже шкодую, що я не вакцинувався. От від 4 жовтня по даний час, по 26 жовтня, в загальному в нас пролікувалося і лікується з тим, що зараз перебувають 95 хворих. Із них лише двоє вакцинованих, із тих 95. Він інтенсивної терапії в нашій лікарні. Зараз на лікуванні перебуває 6 пацієнтів, які знаходяться в важкому, дуже важкому стані. Хворі щеплені, переносяться в легші форми і фактично у нас у відділенні інтенсивної терапії ще не попадали. Тому ми вже робимо свій висновок, що все-таки вакцинуватися потрібно, необхідно. Ми не зазначили, що ті, що вакциновані, вони не хворіють. Можливо, вони також хворіють, але, по крайній мірі, вони не потребують стаціонарного лікування, не потребують госпіталізації та дотації кисню. Тому все-таки вакцинуватися потрібно. Нехай кожна людина думає про себе, про своїх рідних, про близьких, про оточення. І, напевно, якщо люди будуть більше вакцинуватися, то і нам, медикам, буде працювати чуть легше, тому що зараз працювати нам вкрай тяжко.